На другому засіданні 7-ї сесії Хуської районної ради 7-го скликання з 36 чинних депутатів зареєструвався 31. У залі багато людей. В порядку денному звіт головного освітянина району та розподіл вільних залишків у бюджеті. Розпочали з депутатських запитів, по порядку денного внесли зміни, що в повній мірі стосувалися ситуації на сході країни та держави-агресора. І якщо половина світу визнала агресію Росії, так ми так само мусимо, як нормальні громадяни своєї країни, так само мусимо визначатися і дійсно говорити, що є по факту, що є агресія, є окуповані території. Пропозиція розглянути це питання сесійно знайшла підтримку 22 обранців. Після обговорень депутати підтримали і саме рішення – звернутися до президента, Кабміну та Верховної Ради з цього приводу. Суть – заборонити торгівлю з окупованими територіями, визнати агресію Росії щодо України. Мали заслухати звіт начальника відділу освіти, молоді та спорту Хуської РДА, однак надійшла пропозиція перенести це питання. Відстрочити звіт Павла Русина пропонували аж до закінчення навчального року. Така пропозиція не знайшла підтримки в більшості, тож чиновнику довелось звітувати. Це проблема розвитку дошкільної освіти, загальної середньої освіти, позашкільної освіти, навчально-матеріальна база та проблеми, виконання програми енергоефективності та енергозбереження, ремонти навчальних закладів, вирішення проблеми об'єктів незалежного будівництва, кадрове забезпечення освітніх закладів. Майже 40-хвилинний звіт Павла Русима окремі депутати назвали шаблонним. На питання обранців доповідач так і не зміг відповісти, тому питання переадресовували. 2016 року зарплату вчителям були недофінансовані. Чому то відбулося? Чи дофінансовані? Які відсотки ще рахували? 2016 року. Ну, зарплата у нас не було, за тиждень не було. А чому? Прошу. Чому? Наталя Михайлівна. Ми зарплату всю за грудень місяць нарахували в січні, і всі люди отримали те, що не отримали в грудні. Йшла мова про рейтинг навчальних закладів Хущини. За результатами обласних олімпіад торік вони були 17-ми. Говорили і про призначення та звільнення освітян, та про інші наболілі проблеми освіти району. Перед голосуванням з питання освіти надійшла і відповідна заява. Фракція «Батьківщина» вважає, що воно є політичним. І фракція, враховуючи цей факт, «Батьківщина» не буде приймати участь у голосуванні. Дякую. У результаті голосування проект рішення підтримали всього 12 депутатів, проти 5, утрималось 9, не голосували 5. Таким чином, неприйнятим рішенням обранці дали оцінку роботи відділу освіти. Рішення не пройшло по звіту, і я рахую, що можна вважати, що звіт незадовільний. Дискусії викликало питання про внесення змін до районного бюджету на 2017-й. За основу проголосували одноголосно, однак в цілому голосувати не поспішали, далі без коментарів. Дати дану доплату сільським головам, прийняти державну субвенцію, тому що там є лікарська субвенція на 1 860 000 своїх судів, прийняти субвенцію із обласного бюджету, а всі інші питання прийняти на послідуючі засідання сесії. Вчора 5 годин депутати на загальних підставах засідали, хотіли узгодити з вами. Прошу ваше пояснення. Пояснення постає. Я запізнився, вже не хочу передавати другу місію Михайлу Матвійовичу твою проводити. На рахунок того, що ви говорили про співпрацю районної ради адміністрації, ми з Іваном Юрійовичем пішли у районну адміністрацію разом з нашими пропозиціями, які були підтримані на президії. Ні одна пропозиція не була підтримана. Наша. Я повністю підтримую пропозицію Юрія Олексійовича. На цьому дебати не закінчились, голосування відклали і оголосили перерву на кілька хвилин, аби сформулювати пропозицію депутата Іванча письмово з урахуванням додатку, який озвучив депутат Ковач. Щодо виділення коштів для управління соціального захисту, остаточний варіант згодом і зачитали. Не можуть ніяк депутати, не можемо знайти якийсь спільний консенсус по розподілу вільних залишків. Я зібрав у себе голів фракцій, і ми визначилися, що даємо саме необхідне це зарплату, бо є вже заборгованість по зарплатах по сільських радах. Ми їм дали. І дали також управлінню соціального захисту суму 200 тисяч. З іншими вільними залишками будемо сідати і домовлятися. Отож, за пропозицію проголосувало 30 депутатів. Щодо бюджетного питання, уже зі змінами підтримали його одноголосно. В Різному говорили про нагальну підтримку інвалідів, інвестиційний паспорт, а також про невирішені та актуальні проблеми Драгова.